Прогноз погоди на 5 жовтня. Середа. Схід сонця – 6 година 55 хвилин. Захід – 18 година 24 хвилини. Місяць у Скорпіоні, Стрільці – 6-та місячна доба. За народним календарем 5 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Іони і Фоки, єпископа Синопійського. З давніх часів цей день називається Фока-Вітроградар. Проте, коли очікувати першого снігу, наші пращури судили по березовим листям. Якщо до цього дня лист з берези не опав повністю, сніг криє землю пізно. А ось якою буде погода 5 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 жовтня 2016 року у Миколаєві та області вранці до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Нічний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Вітер південний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря – 70%. В Миколаєві нічна температура – плюс 12 градусів, в день – плюс 15 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 10-15, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 14-17 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!